Три людини загинули, щонайменше 9 отримали поранення внаслідок ракетного удару російських військ по одному із спальних районів Запоріжжя. Окупанти атакували місто ввечері. Напередодні ворожа ракета зруйнувала місцевий храм, пошкодила торговельні та освітні заклади, понівечила кілька десятків багатоповерхівок. Нині на місці трагедії працюють запорізькі комунальники, тривають слідчі дії. І більше можемо розпитати у кореспондента «5-го» Дениса Розенкова. Він із нами на зв'язку. Денисе, вітаю. Не буду говорити «добрий ранок», бо він дійсно не добрий. Будь ласка, тобі слово для останніх подробиць. Вітаю, Аня. Так, дійсно, в Запоріжжі триває ліквідація наслідків ракетного обстрілу. Зараз на місці подій ще працюють комунальні служби, тут присутні рятувальники, ведуться слідчі дії. Нас просять не заважати, от правоохоронці просять не заважати, тому доводиться з вами спілкуватися з автомобілем. Нагадаю, росіяни здійснили ракетний обстріл Запоріжжя напередодні ввечері. Ракета розірвалася в одному з спальних районів міста. Удар прийшовся по приміщенню церкви Петра і Павла, українського патріархату. На жаль, є інформація про 3 загиблих та ще 9 поранених. Серед них загиблий – це 43-річний чоловік та 2 дівчини 19 та 21 року. А серед поранених – 11-річна маленька дівчинка. 11-місячна, я вибачаюсь. Відомо, що окрім цього, в виховій хвилі понівечено торговельний та освітній заклад, 13 багатоповерхівок та більше 400 квартир. Це в них повилетали щепки, розбиті вікна. Ось що про це кажуть представники Запорізької обласної військової адміністрації та рятувальники. Прошу прямо мову. Не можна казати, але ми розуміємо, що це якраз російська ракета, яка потрапила біля церкви і забрала життя наших людей. Може бути травмовник, бо як ми бачимо, що є будинки, які постраждали, скорше за все, від осколків саме скла будуть травмовані. На ранок сьогодні ми маємо 3 загиблих. 2 людей – це літня жінка, яка сиділа на лавці біля церкви, а також чоловік перехожий, який проходив мимо, опинилися в епіцентрі вибуху, тому вони загинули на місці. Ще одна жінка, 21 рік, померла в лікарні від травми сумісних життя. Крім того, ми маємо 9 травмованих, з них 1 дитина. На ранок аварійно-рятувальні роботи закінчені, продовжуються відновлювальні роботи. Ну, от, як я вже сказав, влучання ракети відбулося у спальному районі. Особливо під вечір тут дуже багатолюдно. Люди відвідують кафе, торговельні заклади, діти грають на майданчиках. Першу допомогу пораненим надавали правоохоронці, а також запоріжці, які пройшли курси з тактичної медицини. Як це відбувалося, ми маємо змогу переглянути. Прошу. Кров не зупиняється, треба робити вище, ще раз. Визвали, да, скорую, все, визвали. Аліна, давай, доця. Знаєте, бандаж рухає на лошаді. Все буде добре, все буде добре. Тихо, все буде добре, тихо, все буде добре. Все буде добре. Все буде добре. Максимально, 3. Зараз там зажимай, зажимай. Ну, наразі поки ще невідомо, який боєприпас застосовували росіяни цього разу. Це має встановити слідство. Загалом, за минулу добу, це був вже 2 удар по обласному центру. Перший прийшовся по передмістю, а другий вже по Запоріжжю. Повітряна тривога за минулу добу в Запоріжжі та області оголошувалася вже 23 рази, а з початку цієї доби вже 3, і наскільки я зараз чую, це вже, мабуть, 4. Більш детальну інформацію ми підготуємо у сюжеті, який надамо згодом студія. Дякую, Денисе, за інформацію. Будьте обережним. Денис Розенков був з нами на зв'язку, і почули ми про те, як ворог атакував Запоріжжя, зокрема. Ну і вночі Запорізька атомна електростанція втратила живлення з основної зовнішньої лінії електропередач. Тепер станція на межі чергового блекауту, повідомляють в Енергоатомі.
ЗАЕС довелося переключити на єдину доступну резервну лінію. Якщо ж відключитися і резерв, то є загроза, що четвертий енергоблок перейде у стан гарячої зупинки, його буде необхідно охолодити. А такий режим може призвести до перенавантаження та відмови основного обладнання енергоблока. Рівненщина вночі зазнала масованої атаки іранськими безпілотниками. Зруйнована нафтобаза на Дубенщині, повідомляє з місця подій голова обласної військової адміністрації Віталій Коваль. Жертв станом на зараз немає. На жаль, зруйнований повністю об'єкт інфраструктури – це нафтобаза на Дубенщині. Знаходжусь на місці події, розгорнутий штаб ліквідації надзвичайних ситуацій, задіяно 45 рятувальників та 14 одиниць техніки, в тому числі пожежний потяг. Працюють відповідні слідчі комісії на чолі з керівниками силових структур, радіаційний та хімічний фон в нормі. Евакуація населення застосовуватись не буде. Ще 580 окупантів не побачать чергові вибухи на Росії. Про оновлені втрати противника на полі бою звітує Генеральний штаб Збройних сил. На купу металобрухту перетворили минулої доби 16 танків ворога. Не пройшли випробування на міцність 13 бойових броньованих машин росіян. Також українські бійці скоригували приціли ще 15 артилерійським системам противника. До того ж, змусили назавжди покинути небо України ще один ворожий вертоліт. Більше не тероризуватимуть мирних українців іще 4 безпілотники РФІ. На кладовище техніки рушили ще 16 військових машин окупантів, а також в останню путь спровадили 4 одиниці спеціальної техніки ворога. За минулу добу ЗСУ вразили 11 районів зосередження живої сили та військової техніки окупантів, повідомляють у Генеральному штабі. Авіація Сил оборони завдала 10 ударів по районах зосередження противника. Підрозділи ракетних військ та артилерії протягом доби уразили 13 стратегічно важливих ворожих цілей. Російське військо намагалося наступати неподалік Мар'їнки Донецької області і Новоданилівки Запорізької області. Українські захисники відбили атаки росіян поблизу Сеньківки, Іванівки Харківської області та Кліщівки на Донеччині. Росія обстріляла населені пункти на Чернігівщині, Сумщині, а також у Запорізькій, Дніпропетровській, Миколаївській областях та місто Херсон. Бавовна у Росії. Напередодні під Москвою у Сергієвому посаді потужним вибухом вщент зруйнувало завод, який виконував військові замовлення. А за лічені секунди перед детонацією над заводом помітили невідомий дрон. Принаймні, це стверджують очевидці. І поки добрі влучні безпілотники коригують перебіг так званої СВО, міністр нападу Шойгу сумно визнає, що загроза для Росії зросла у кілька разів. Про ситуацію в козачих лагерях на окупованій Херсонщині, про ураження командних пунктів ворога у Новій Каховці, спробу російського прориву на Куп'янськ та відео боїв 3-ї штурмової під Бахмутом – докладніше в матеріалі Олексія Пасака. Російська війна негативно впливає на психіку. І не в останню чергу на психіку самих московитів. Ось так, після загадкового вибуху на військовому заводі у Підмосков'ї, тепер налякані очевидці переконують, що бавовняний гриб виріс завдяки невідомому дрону. Я бачив, дійсно, що це був дрон. Він летів спочатку, завис над заводом, і буквально секунд через 5 произошел взрыв. Буквально 5 секунд там было, он подзавис, и все. Поэтому это 100% не пиротехника. Это, может быть, попал в склад пиротехники, но это точно был дрон. Наверное, скорее всего, что-то скинули. Дрон то дрон. Росіянам варто звикати і до появи невідомих безпілотників, і до раптових потужних вибухів. Це усе тяжка доля так званої воєнної спеціальної операції. Півтора року тому Росія планувала повалення української державності, але тепер із сумним обличчям розповідає про загрози для самих московитів. На западному і северо-западному стратегічних направленнях угрози воєнної безпеки Російської Федерації зросли кратно. Имеются планы по созданию на регулярной основе так называемого польско-украинского соединения, якобы для обеспечения безопасности
Западної України. Але поки Оленяр Шойгу розповідає казочки про зловісне НАТО і кволо погрожує уявною відповіддю ледь не усій Європі, російські війська продовжують цілком неуявну війну в Україні. У Міноборони звітують про загострення ситуації. Лише за минулий тиждень кількість обстрілів на сході зросла з 8 до 9 тисяч. У сухопутних військах кажуть, що ворог сформував кулак і намагається прорватися на Куп'янськ. Переміщають частину військ, скажімо, з Авдіївського напрямку на Бахмутський і на Куп'янський. Ми бачимо, що там безкінечні йдуть штурми на Куп'янському напрямку, наші їх відбивають. Але буває так, що зміна положень може за добу декілька раз змінюватися. Тобто настільки інтенсивні там зараз бої відбуваються. Але якщо у загальному підсумку ми рахуємо, то ворог поки що не просунувся і не просунеться, тому що наші збройні сили дуже потужно там стоять. А ще Ганна Маляр прокоментувала новини від російських пропагандистів, на яких уже посилається і Американський інститут вивчення війни. Йдеться про загадкову ситуацію на лівобережжі Херсонщини в районі козачих лагерів. Поки в мережі з'являється фото полонених окупантів, у Міноборони наголосили на потребі інформаційної тиші. Генеральний штаб всю інформацію обробляє з урахуванням безпеки операцій. Якщо якась інформація не підтверджена, то значить зараз так треба, значить так відбувається подія. Які ж події цілком підтверджені на лівобережжі Херсонської області – це ураження командного пункту ворога в Новій Каховці. Це повідомили в управлінні стратегічних комунікацій ЗСУ. Та й далі на південь щось загадкове. Жителі Севастополя, Феодосії та Джанкоя повідомляють про низку вибухів. Окупаційна влада запевняє, це усе навчання та використання димових завіс. Дуже там смердить у Севастополі, та руський дух, він саме смердить. Тому ці навчання це і підтвердили зайвий раз. Джанкойський район вибухає, Старокримський полігон вибухає. Правда, що стосується Старокримського полігону, то там начебто утилізація боєприпасів. А от що стосується Джанкойського району, жодних повідомлень не було. Тому спостерігаємо, скажу так, що бойові комарі і бавовнятку ще не доповідали про результати виконання завдань. Як виконують завдання бійці 3-ї штурмової бригади під Бахмутом? Командувачі звітують, що захисники успішно зачищають посадки і беруть у полон окупантів. А тих, хто не здогадується підняти білий прапор, утилізують. Цього разу близько десятка росіян знову стали гарантовано хорошими. Тут починається наш зв'язний час. Ми йдемо штурмувати. Короче, зняв такий екшен, але не включив камеру, ото я лох, вони по правому флангу більшість ходять, я там вже двох завалив, але камера не була включена, прикинь. Красава, красава, Сава, давай я йду, чекай. Акуратно. Дай. Тіпок. Що, больно? Больно, сука, ходи, скільки ви чоловік в окопі? Троє? Що охуєть, сука? Кожен підняв руки і виводить. Пацани, побачу гранату, я, блядь. Нету гранат, вообще нету, нічого нету. Там точно больше, ви троє були? Це СТ Сантус, у нас три пленних. Останнє місце, бо зараз крові стече, не чуєш мене чи що, блядь? Ви, герої, спасителі наші, да? Пацани, там походу хтось є. Давай. Крей, я заходжу. Олексій Пасак, 5-й канал.